Bună ziua, dragi ucraineni! Добрий день, дорогі українці! Ми запрошуємо вас на незвичайну та ретельно підготовлену виставку, яка називається «Мирне небо Україна-Румунія». Ця культурна виставка, вона є універсальною. З радістю чекаємо на вас на цій виставці. Ви побачите багато нового та дізнаєтесь багато-багато місць. Дякую вам! Форте-форте мульте лукури. Вам мульчумеск. Ця виставка називається «Мирне небо Україна-Румунія». От такі ж хлопці та дівчатки з Румунії, з художніх школ, нарисували, як вони бачать Україну. Основна задача, звісно, наша, щоб діти могли творити і через живопись вони освобождаються від негатива, який всім принесла ця війна. Звичайно, цей проєкт весомий і дуже потрібний, тому що взагалі завдячуючи цьому ми можемо показувати своє мистецтво і приймати мистецтво інших країн для розуміння того, як нам далі жити. Хотів би дуже подякувати Румунії за допомогу і організовують такі ось акції, які, ну, реально важливі зараз для нас в цей час, коли у нас війна. Хотів би, ну, передати дуже велике дякую людям, які малювали ось ці роботи. Ви знаєте, я от зараз сидів і дивився на роботи і наших дітей, і на дітей з Румунії. І вони всі десь одні, знаєте, єдині в чому? В тому, що діти дивляться на світ і сприймають його об'єктивно, без упередження. Ну і дай Боже, щоб цей проєкт мав розвиток позитивний. Дай Боже. Дуже дякую. Дуже. У мистецтво – це міжнародна мова, де перекладача не треба. Тому все, що вони малюють, все, що вони грають, воно йде від душі, бо мистецтво, воно передається не літерами, а вібрації від серця до серця. Яка картина вам більш сподобалась? Оця з квітами і ось ця. Бо дуже гарно підібрані кольори, і вона як справжні, вони чимось надихають. От в них є якась частинка, якась мрія, якась думка. Насправді всі картини гарні, бо у всі вкладені частинка душі, і це дуже гарно, дуже надихає і дає рухатись далі, бо ти бачиш чуєш творчість, чуєш душу, і це дуже гарно. Ну, мені дуже сподобалась ося картина, бо, ну, мені подобається, коли показують якісь краєвиди, природу, тобто, коли показують людей, і коли це не якась там постановочна, а саме ось це, як в прямому ефірі, як життя. Ось, ну, ми бачимо, як люди на полі збирають пшено, і мені дуже подобаються такі краєвиди, природа. Грати, там місця немає печалі.